Так, ну а зараз ми змінимо тему і розкажемо про те, що в столиці стартував Ukrainian Fashion Week. Щоправда, цьогоріч через пандемію коронавірусу український тиждень моди проходить в цифровому форматі. Як це виглядає? Що підготували для поціновувачів моди дизайнери? Знає Катерина Селецька. Вона зараз з нами на зв'язку. Дізнаємося всі подробиці. З Києво-Печерської лаври включається Катя. Катю, я знаю, що цей сезон, він має такий формат ноу-сезон, такий поза сезонами. То як же, і враховуючи ось такий цифровий формат, як же дизайнери представляють свої бренди, свої колекції? Привіт, Олено. Ми знаходимося на Ukrainian Fashion Week. І дійсно, цього сезону, на жаль, назви немає. Називається так чітко і лаконічно «No Season». Від самого ранку дизайнери, знімальна група, гримари, монтажери, режисери, оператори – всі готуються, аби вже ввечері показати глядачам по обидва, так би мовити, боку екрану, як же ж виглядає Digital презентація Ukrainian Fashion Week цьогорічна, тому що вона дійсно не така, як всі. За 23 роки існування Fashion Week ще такого не було, тому що все, що тут відбувається, без глядачів і максимально з дотриманням всіх насправді правил. Просять не бути, не скупчуватись навіть модели, які ходять по подіуму разом. Хочу сказати, що приготування тут таке шалене від самого ранку, і для вас, для любих глядачів, я ж хочу привідкрити трішки завісу цю і показати бекстейдж, тільки нікому не кажіть. Зараз якраз буде запис, то що можна буде побачити ввечері на телеканалі Megogo, це офіційний партнер Ukrainian Fashion Week. І ось таким чином це відбувається. Ми йдемо сюди, бачите, тут зібралися дизайнери, люди, які прийшли поспостерігати, самознайомі, і ті, що мають сферу впливу в модельному бізнесі. Зараз йде прямий запис. Фактично все під координацією записується, моделі ходять по подіуму. Саме колекція Олени Бурініної, вона також доволі таки нестандартна цьогоріч, тому що вже за її час в сфері моделінгу, хочу сказати, що цього року вона вирішила відмовитися від чогось нового, а присвятити себе, так би мовити, ностальгії за цими всіма прекрасними роками у фешн-індустрії. Давайте послухаємо, що вона говорить. 15-летие, юбилей нашего бренда. Поэтому мы решили не делать новую коллекцию, а показать ретроспективный показ. То есть мы собрали разные items, начиная с 2006 года до 2021. Насправді емоції тут також вражаючі, попри те, що немає глядачів, але все ж таки от якось незвичайне відчуття, що ти знаходишся на показі мод, де все настільки чітко і виважено, і моделі ходять по командах. Це реально дуже притаманює. Я вже чекаю, поки коли побачу це о 7 годині вечора, тому що воно стартує, ще раз кажу, на телеканалі Megogo, буде онлайн-трансляція, а я буду стежити за цим звідси і також буду повідомляти вас, що тут і що можна буде побачити ще. А поки, колеги, передаю слово, і користуючись нагодою, хочу привітати Наталку, нашу ведучу, з днем народження. Бажаю тобі квітнути, пахнути, як та квіточка. Всього найкращого. Колеги, Катю, ваші слави. Так, але ще є питання до Каті. Чи можемо ми її ще почути, щоб завершити цю тему? Катю, будь ласка, ще щодо цього шоу. Загалом часто бувають різні соціальні акції, от якраз під час Ukrainian Fashion Week. Ірина Данилевська про це, співзасновниця цього шоу, цього дійства, розповідає часто. Чи будуть якісь соціальні акції цього разу? Хто ще з відомих дизайнерів, крім Буреніна, яку ми побачили, теж буде? І чи буде там день, який зазвичай присвячують молодим дизайнерам? Так, загалом 28 унікальних шоу. Є і українські, і міжнародні. Є добре відомі імена, як Фролов, до прикладу. Також Олена Бурінова, вона доволі давно вже ввійшли в фешн-індустрію. Проте є такі молоді, як, до прикладу, колекція Лам, грузинського молодого дизайнера, який, до речі, стежив за цим всім, за показом своїх моделей, перебуваючи в Тбілісі і також в онлайн-форматі. Світ не стоїть на місці, діджитал все-таки процвітає, особливо
в цьому році, тому, звичайно ж, буде різноманітні покази, їх можна буде бачити впродовж 4 днів з п'ятниці по понеділок, загалом 3 знімальних дні, які проводяться тут в режимі нон-стоп, монтують, знімають оператори. Всі зібралися, доволі таки мала кількість людей, як на Ukrainian Fashion Week, проте ось такі реалії сьогодення.